У Дніпрі затримали банду гастролерів, яка обкрадала будинки заможних українців. До складу злочинного угруповання входили четверо раніше судимих чоловіків віком від 31 до 43 років. Усі вони – мешканці Луганської, Житомирської та Одеської областей. Блискавичну операцію по затриманню кримінального квартету провели бійці спецпідрозділу «КОРД». Слідчі встановили, протягом кількох років зловмисники скоїли більше десятка крадіжок у великих розмірах. Останній злочин вони вчинили у будинку мешканця Кам'янського. Здобиччю бандитів стали гроші, золоті прикраси, побутова і оргтехніка та автобус «Мерседес Віто». Власне, в цьому автомобілі і затримали зухвальців. До кінця розслідування серійних крадіїв триматимуть в умовах СІЗО. Їм загрожують до 8 років тюрми. Руки назад! Руки назад! Руки держи! Открывай дверь! Открывай дверь! Дверь открыла! Доставай! Руки! Руки держи! Руки на пол!